У Львові колишні американські морпіхи навчають цивільних військової тактики. На вишколах інструктори показують, як поводитись зі зброєю, як діяти під час зачистки територій, будівлі та як надавати першу медичну допомогу. Нові групи охочих набирають щотритижні. Це можуть бути цивільні, учасники добровольчих формувань. Від початку повномасштабного вторгнення американці навчили понад 300 людей. Учасники вишколу відточують дії при зачистці будівлі. Завдання – виявити і знешкодити ворога. Це лише частина активного навчання у центрі підготовки добровольців. Військові навички здобувають як цивільні львів'яни, так і учасники добровольчих формувань. Я хочу бути готовим для того, щоб бути максимально ефективним, могти виконати бойову задачу, врятувати життя, скажімо, своїх побратимів, якщо буде потреба. Щоб не сталося так, що треба йти у військо, а людина каже, я не маю поняття, що це. Упродовж 3 тижнів тут навчають основ безпечного поводження зі зброєю, надання першої домедичної допомоги, вміння швидко орієнтуватись на місцевості та злагодженій роботі. Це є заняття у лісовій місцевості, які передбачають в тому числі там облаштування окопів, там якісь функціонування в них, використання радіозв'язку, елементи мінної безпеки. Пройти військовий тренінг вирішила й Олеся. Дівчині лише 20. Вона служить у медичному батальйоні госпітальєри. Каже, нині без бойової підготовки на фронті ніяк. Я зараз приїхала якраз з фронту. Літо ціле була на фронті як медик. І я вважаю, що медик повинен вміти і їздити, і стріляти. А якщо ти не будеш вміти стріляти, як не будеш знати, як перезаряджати зброю, то це не дуже добре на фронті. Учасники вишколу готують американські інструктори. Це колишні морські піхотинці, які на волонтерських засадах допомагають українцям і діляться досвідом. Чіп із штату Колорадо приїхав сюди у квітні. Ми прибули, щоб поділитися тими знаннями, які ми маємо. Люди дуже вмотивовані. Я вірю, що багато позитивних дій, що відбулися нещодавно на військовому напрямку, дають людям ще більше мотивації почати тренування. Усі навчання безкоштовні. Спочатку повномасштабного вторгнення тут підготували понад 300 людей. Мирослав Прокопюк, Володимир Улюк, Факти, СІТВ, Єдині новини.